Дорогі брати і сестри, під час карантину ми запускаємо флешмоб в соцмережах під хештегом Читай перемагай, тобто читаючи Біблію, переможеш страх та паніку. Просто сфотографуйте в Біблії той вірш, який піднімає вам віру, і опублікуйте на вашій сторінці. Мій вірш Євангеліє від Івана 14.19. Я живу і ви живете. Будете жити. Він дає мені впевненість, віру і надію. Читаючи Біблію, переможете страх.